новини на відкритому у студії Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. 40 днів нестерпного болю. На житломасові «Перемога» поблизу зруйнованого російською ракетою будинку відслужили панахиду з загиблими. 2 мільйони за зруйноване житло. На сесії Дніпровської міськради затвердили порядок виплат допомоги постраждалим мешканцям будинку на набережні «Перемоги» 118. Допомога тим, хто захищає і рятує нас. Службі порятунку Дніпропетровщини передали сучасну саперну амуніцію та спецтранспорт. Поділився кров'ю, допоміг врятувати життя. Понад 60 співробітників Дніпропетровської ОВА здали кров для поранених бійців. На Дніпропетровщині працюють 545 медиків з гарячих регіонів. Область серед лідерів за кількістю працевлаштованих переселенців-лікарів. І про це та інше більш детально. Сьогодні 40 днів жахливої трагедії. На цьому місці наче зупинився час. 14 січня ворожа ракета влучила в багатоповерхівку на набережні Перемоги 118. Тоді навічно застигла кров 46 людей. Шанувати пам'ять жертв російського терору прийшли десятки містян. Це мешканці потрощеного будинку, родичі загиблих, небайдужі дніпряни, ДСНСники та священники. Анастасія Вільхова побувала на місці теракту. Ненавижу! Я їх проклинаю, всіх собак. До огорожі біля зруйнованих під'їздів підходить заплакана жінка. В її руках свічка. Вона ставить світильце у лампадку та закриває обличчя руками. Трохи оговтавшись, дивиться до неба. Там ще 40 днів тому вона жила з 45-річним сином. Нині від квартири порожнеча. Бачите салат? Ви не бачите ось цього кухня? Мій син родной, 45 років. Господи, будь они прокляты, все родственники в России жили, все родственники. И они сказали, что вы на них напали, будь они прокляты все. Так і передайте їм всім собакам этим. За 50 метрів від Олени стоїть Вероніка. Дівчина, ледь стримуючи сльози, згадує той день. Російська ракета вбила її родичів. Першу хвилину я написала своїй сестрі. В неї телефон був поруч, тому вона змогла написати лише 2 повідомлення, що вдома нема та не може знайти батьків. Десь 15 хвилин у мене був шок, та я думала, що я не так зрозуміла це повідомлення, але потім почали фото з'являтися в мережі. Чи не для кожного присутнього на панахиді це особиста трагедія? Проживаю недалечко тут, тут загинула сім'я моєї співробітниці, сім'я моїх дітей. Постраждала моя квартира моєї подруги, але вони живі залишилися, слава Богу. Та й ще от діти ходили до Михайла Михайловича в секцію по боксу. Трагедія страшна. Дуже тяжко. І не день, і не два, і до кінця життя це буде тяжко. На місці теракту справили панахиду. Посередині вціліла ікона. Її знайшли на місці ракетного удару. За офіційними даними, 14 січня на Перемозі загинуло 46 людей. З них 6 дітей. Ще 81 людина поранена. Аварійно-рятувальні роботи та пошукові тривали майже 3 доби. Практично 69 годин ми виконували свої функції на місці, міняючи особовий склад позмінно на місці на оперативних дільницях, розбираючи завали. І 13 годині через на 3-ю добу операція була припинена, тому що були закінчені роботи, перевірені всі пустоти, всі приміщення і повністю розібрані всі завали. На зупинці того кривавого 14 січня навпроти зруйнованого під'їзду облаштували меморіал. Щодня люди несуть сюди квіти та іграшки та запалюють свічки в пам'ять тих, кого вбила Росія. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
2 мільйона за зруйноване житло. На черговій сесії Дніпровської міськради депутати затвердили порядок виплат матеріальної допомоги постраждалим мешканцям будинку на житломасиві «Перемога». Це дозволить місту почати виплачувати людям об'єднану суму – 1 мільйон з міського бюджету та ще один із обласної субвенції. Перші виплати планують почати вже наступного тижня. Максимальну суму фінансової підтримки нададуть тим, чиї квартири повністю розтрощені. Нині 63 оселі. Ще для 61 квартири зараз проводять додаткові обстеження, які допоможуть визначити, чи можливе їхнє відновлення. Якщо експерти ухвалять рішення про демонтаж, власникам також виплатять по 2 мільйони гривень. Решті пожильців Дніпро допоможе з відбудовою та ремонтом. Однак експертиза потрощених конструкцій та території навколо – справа не швидка. На неї піде щонайменше 3-4 місяці, кажуть у мерії. Зараз до робіт залучили геологів. Вони бурять свердловини, аби дослідити 20-метровий пласт ґрунтів, на якому стоять вцілілі під'їзди 118-го будинку. Аналіз отриманого геологічного розрізу дозволить визначити, як може поводитися будівля у майбутньому, враховуючи відсутність її частини. При бурении мы расширяем толщу на инженерно-геологические элементы, отбираем пробы, которые в лаборатории испытываем. Обращаем внимание на тип грунта, консистенцию, определенные характеристики и свойства включения. Це не дуже швидка робота. Після того, як забурили в лабораторію, изучили ці грунти, дали обстеження, опять дадуть заключення. І після цього ми це передаємо, ці всі документи з технічним звітом, з обстеженням ґрунтів, передаємо для розчота. І проєктна організація далі вважає жорсткість цього будинку. Після розчота будинку вона виконає проєкт розборки остатків цього будинку. У голові досі звучать крики про поміч. Дніпровський волонтер розповів, як розбирав завали після трагедії на Перемозі 14 січня. Родіон Дніпровський у перші хвилини після жахливого злочину росіян помчав допомагати постраждалим. Пліч-опліч з рятувальниками та іншими небайдужими прибирав бетонні уламки та згорілі автівки. Прислухався до звуків з-під завалів, ковтав пил та йшов чимраз далі попри жар під ногами. Наш наступний сюжет про той жахливий для всього Дніпра день – з вуст волонтера. Я зараз стою і бачу саме те, як тоді все було, як люди кричали, як тут світло було багато, тому що підсвітлювали, не було ж нічого видно. Під нами ми чули, як під нами були люди. Також ми бачили на самому верхньому поверсі чоловіка, і з іншого поверху була жінка, яка благала на допомогу. Почувши вибух, Родіон довго не вагався, зібрався та поїхав на місце прильоту. Куди саме влучила вбивча російська ракета, стало зрозуміло відразу. Доїхати сюди було неможливо, тому що вся дорога була перекрита і десь там за кілометр-півтора поставили автівку і сюди вже біг пішки. Рятувальникам вільні руки стали як ніколи в нагоді, розповідає Родіон. Руйнування масштабні, під ногами пекло. У нас не було ні респіраторів, ні обладнання, у нас ніякого не було. Звичайне взуття, а тут коли підіймали ми якісь великі плити, було внизу жар був, тоді потрапляв кислород, і воно починало розгорятися. І по коліна десь було важко стояти. Розбирати завали – робота ледь не ювелірна. Прибирали камінець за камінцем, каже Родіон. Все, аби не нашкодити тим, хто міг опинитися під уламками. Чи не найбільше боявся знайти під черговим шматком бетону бездиханне тіло. Найважче – це коли жіночка кричала під нами. І найважче було зазнавати те, що ми не можемо ніяк їй допомогти, тому що ми не можемо підіймати такі великі глиби. Жахливі спогади кожного разу оживають у пам'яті Родіона, коли волонтер проїжджає повз місце трагедії. Це дуже траурне місце для мене. Я навіть не розумію, якщо б я тут жив у якомусь будинку, я б не зміг тут жити, бачив це все, кожен раз виглядати у вікно і дивитись на таку трагедію. Дуже важке місце в нашому місті.
Родіон був разом із згорьованими дніпрянами до останнього, до кінця рятувальної операції. Першого дня поїхав додому лише глибокої ночі. У наступні чергував на місці трагедії зранку до вечора. Видавав їжу, допомагав рятувальникам, шукав нові домівки для тих, хто лишився даху над головою. З моєю подругою в неї агентство нерухомості, вона ріелтор. І кажу: «Каріна, що ми можемо зробити? Давай щось зробити». Вона каже: «Давай селити людей». Ну, я публікую в себе в інстаграмі те, що нам потрібні квартири. Мені дуже багато людей віддали квартири безкоштовно, просто безкоштовно. Кажуть, в мене є квартира, в мене є. І 47 сімей ми заселили безкоштовно. Родіон говорить, 14 січня назавжди змінило життя, змінило цінності. Зрозумів, треба жити тут і зараз. А наша спільна мрія, мрія на перемогу, обов'язково збудеться. Наш народ єдиний і він приходить на допомогу, не зважаючи ні на що. Наші люди – це неймовірні просто люди. Ну, так подивитись, як вони сюди бігли, як вони бігли сюди допомагати. Там стільки історій є, як тренер до свого вихованця, розуміючи, що він тут один, він до нього поліз на гору сам і дістав його з квартири. Ну це як взагалі? Наш народ неймовірний. Ніколь Савченко, Анастасія Вільхова, Євген Гаценко. Open News, телеканал відкритий. Приборкують полум'я, витягують з води і вже рік ліквідовують наслідки російських обстрілів та знешкоджують залишки ворожих снарядів у громадах. Служба порятунку на захисті мешканців області 24/7. Але й сама потребує допомоги та захисту. Днями в гаражі ДСНСників було поповнення. Надзвичайники Дніпропетровщини отримали понад 20 одиниць спецтранспорту від Норвегії. Загалом за час війни норвезькі колеги передали більш як 60 автівок різного призначення. Від держави наші рятувальники одержали автопідіймач та евакуатор, а від обласної військової адміністрації – два намети для особового складу та 7 сучасних саперних костюмів для захисту піротехніків, які щодня виконують небезпечні завдання. Це костюми, які в першу чергу покривають більшу площину тіла піротехніка, тому кінцівок знаходиться під захистом. У разі спрацювання того чи іншого боєприпасу і потрапляння осколків, якщо ймовірно, то шкоду нанесе воно меншу, чи нанесло би на бронежилет класу такого типу. В масштабах нашої області, на жаль, дуже багато виїздів. Також піротехніки нашої групи Дніпропетровської залучаються на роботи по очищенню Херсонської області, по очищенню Харківської області, донедавна залишалися на очищення Луганської, Донецької області. Також отримали техніку від ДСНС. Це автопідіймач 32 метри для рятування і ліквідації пожеж на висотних будинках і евакуатор. Хтось вперше, а хтось вже досвідчений донор. Понад 60 співробітників Дніпропетровської обласної військової адміністрації здали кров для поранених бійців. Ба більше, влаштували донорський челендж. Естафету очільник ОВА Сергій Лисак передав голові облради. Закликають доєднуватися і дніпрян. Як багато крові потребують лікарні Дніпропетровщини та як стати донором – далі в сюжеті. Пан Володимир у донорському кріслі вперше, та не востаннє, переконаний перший заступник голови Дніпропетровської ОВА. Я впевнений, що може стати доброю традицією, тому що ми дійсно повинні допомагати особисто всі, чим можемо, і наша кров вкрай необхідна. Всіх закликаю долучитися до цієї справи для того, щоб допомагати нашим лікарям, і нашим військовим, і нашим мешканцям, які постраждали в першу чергу від російської навали. Закликає доєднуватися до доброї справи і колега пана Володимира Іван Начовний. Він досвідчений донор. Кров для наших захисників здає регулярно. Це дуже важливо для підтримки наших медиків та підтримки наших поранених, що потребують донорської крові. Я закликаю, тому що це зазвичай там забирає у вас 2 години вашого вільного часу, а ви можете зробити дуже добру справу, тому що кров завжди потрібна. Здати кров з колегами вирішили після наради з медиками, розповідає очільник Дніпропетровської військадміністрації Сергій Лисак. Своєю акцією допомагають відновити вкрай необхідний резерв плазми, знищений російськими окупантами. На Нікопольщині був ворожо-артилерійським снарядом знищений центр переливання крові. Адже зараз поповнюємо запаси крові для того, щоб в майбутньому було краще нашим всім мирним мешканцям і нашим військовослужбовцям. Є
дніпряни, яким не потрібно розповідати про важливість донорства, особливо під час війни. Пані Наталія вже не перший рік ділиться своєю кров'ю. Ми з кумою їздимо регулярно, кожні півроку, тепер кожні 3 місяці. Їздимо, здаємо постійно. Ну вже разів 20 я здала, може й більше, не рахувала. Це актуально завжди було, тому що скільки і до війни було, скільки хворих, то а зараз ти тим паче. Кров у медзакладах потрібна постійно. Лікарка Антоніна говорить, не треба чекати надзвичайної ситуації. Запаси необхідно поновлювати щоденно. Неможливо заготовити і своєчасно надати кров без донорського ресурсу. І одна із головних наших задач – це зберегти цей донорський ресурс і залучити донорів до того, щоб вони приходили, виявляли бажання здавати кров. Потреба існує кожного дня, кожної хвилини. Наразі зараз існує потреба в резус-негативних всіх груп. Однак не всі можуть стати донором. Є протипоказання. Ті ж, хто годен до кровоздачі, мають дотримуватися простих правил. Це не вживання спиртних напоїв за 48 годин до здачі крові. Безумовно, споживання більшої рідини напередодні до 2 літрів рідини повинен донор спожити. І в день, коли він прийде здавати кров, він повинен дієтичне харчування вживати. Також донору при собі потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. Дар'я Пшениша, Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Нове обладнання та унікальна система моніторингу стану пацієнтів. Дніпро продовжує оновлювати медичні заклади. У корпусі однієї з багатопрофільних міських лікарень завершили ремонт одразу 3 поверхів, включно з цоколем. За словами міського голови Дніпра, там будували новий простір для приймального відділення, блоків анестезіології та інтенсивної терапії. Ключовий елемент модернізації – нове медичне устаткування операційних. Під час реконструкції подбали про всі деталі. Насамперед замінили вентиляцію і комунікації. Тепер у лікарні працюють сучасні прилади виробництва 3 країн – Японії, Великобританії, Німеччини. Від операційних столів і наркозних станцій до відеоскопа та ультразвукового скальпеля. Ще одне важливе оновлення – єдина система моніторингу життєвих показників пацієнтів. Для кожного хворого підбирають індивідуально параметри. Ми можемо подивитися це в записі. По-друге, це телемедицина, коли ми можемо онлайн консультуватися не тільки тут поряд зі своїми лікарями, а навіть зв'язатися з іншими областями, передати один одному якийсь досвід. Це по-перше. По-друге, це в реальному часі ми відстежуємо стан пацієнта. Це дуже важливо. Це вже не як раніше, ми там записали, через 2 години щось змінилось. Я в реальному часі можу бачити, як змінюється стан пацієнта і реагувати відповідно до цього. О, шикарно. Посмотри. Світло ходить, красиво, чисто. Це одне удовольствие. Це для мене ще здоров'я додається, не то, що лікарство, а це. Коли ви вже самі бачили, як він станеш, отлично, молодці, спасибо. Ремонт, протягом якого медзаклад продовжував надавати допомогу пацієнтам, завершили наприкінці минулого року. Відколи оновлена лікарня запрацювала на повну потужність, у відділенні інтенсивної терапії вже надали допомогу майже 150 тяжким хворим. Зазначимо, на Дніпропетровщині за час війни знайшло роботу понад 500 медиків-переселенців. Фахівці приїхали до нашого регіону із зони активних бойових дій – Харківщини, Луганщини, Донеччини та Херсонщини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Наша область – серед лідерів України за кількістю працевлаштованих медичних працівників. Наразі працюють за фахом 215 лікарів і 330 медсестер, фельдшерів і акушерів. В обласному департаменті охорони здоров'я зазначили, в Україні з початку повномасштабного вторгнення РФ працевлаштувалися майже 4,5 тисячі медиків-переселенців. Знайти потрібну вакансію можна на спеціальному порталі Міністерства охорони здоров'я України. Там зібрані пропозиції безпосередньо від медичних закладів. 5-й місяць у Дніпрі працює «Білюкс Україна». Підприємство виготовляє стильові обігрівачі. Їх зазвичай використовують на великих площах, в торговельних центрах або цехах. Бізнес належить харків'янам. Фірма працює з 2017 року, через війну змушена була переїхати. В нашому місті знайшли придатне приміщення і 3 фурами перевезли виробництво. Разом з обладнанням релокували до Дніпра і співробітників. «Білюкс Україна» займає на своєму ринку майже 5%
5% та має амбітні плани – завоювати щонайменше половину ніші. На сьогодні їхні теплоприлади зігрівають відділення Нової пошти та супермаркети «Епіцентр». Різні задачі вирішуються. Може, локально, а може, зонально. Але все одно максимально кожен кіловат потраченої енергії максимально ефективно передає. Воно десь на 40% в середньому економніше виходить, ніж будь-яке традиційне електричне опалення. Дніпро став хабом для релокованих підприємств. Мерія усіляко сприяє бізнесу, що переїжджає. Підшукує приміщення і земельні ділянки під виробничі потужності та складські приміщення, допомагає з розміщенням працівників у гуртожитках, займається питаннями оподаткування, перереєстрацією бізнесу. Зараз в Дніпрі вже більше 50 підприємств, які переїхали, вже більше 14, наскільки мені відомо, почали платити податки до міського бюджету. Ми сподіваємося, що всім бізнесам тут буде комфортно. Зі свого боку ми максимально там намагаємось сприяти. От зараз фактично ми рекламуємо бізнес компанії «Білюкс», тому що ми завжди підтримуємо всіх, хто їде до Дніпра і буде сплачувати в нас податки. Щомісяця продавали приблизно кілограм метадону на 1 мільйон гривень. Поліцейські затримали на Дніпропетровщині організовану злочинну групу збувачів наркотиків. Вона діяла на території Кам'янського. Організаторкою наркобізнесу виявилася 38-річна місцева жителька. В неї було 5 поплічників. Слідчі встановили, фігуранти збували психотропні речовини через месенджер. Наркозалежні перераховували гроші на банківські картки, а продавці товару залишали закладки. За містом проживання фігурантів пройшли 13 обшуків. Їх провели у Кам'янському та Золотоноші на Черкащині. Правоохоронці вилучили мобільні телефони, банківські картки і наркотики. За цінами чорного ринку їх вартість майже 500 000 гривень. Все вилучене направили на експертизу. Учасників злочинної групи затримали та повідомили про підозру. Санкція статті від 9 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також після проведення експертиз планується вручити підозру ще двом наркозбувачам. Замість звалища – місце для дитячих забавок. У парку Шевченка наводять лад на колишньому майданчику для картингу. Усе для того, щоб підготувати його до нового сезону. Комунальники розчищають територію, обрізають гілки та вивозять сміття. Після прибирання проведуть конкурс та оберуть підприємців, які розмістять на території дитячі атракціони. Облаштування парку планують завершити до початку травня. Плануємо тут створити дитячу зону, сюди поставити так звані надувні батути, поставити різноманітні рибалочки, тобто все те, що можна було прийти мамочки з маленькими дітлахами і провести тут час. Відтепер стати диспетчером «Укренерго» по силах кожному. В Ясно розробили гру для керування електроживленням в будинках. Гравець може спробувати себе в ролі оператора, управляти графіками відключень, реагувати на скарги людей і вмикати світло щоразу для більшої кількості будинків із лімітом часу. Щоб запустити гру, потрібно зайти на сторінку з графіками ймовірних відключень, а далі дотримуватися простих правил. За словами гендиректора компанії, гра не лише пояснює, як працюють графіки з нестромлення, а й допомагає відволіктися. До того ж, пограти можна навіть під час поганого інтернет-з'єднання. Можна одночасно почитати і помалювати. У Дніпрі презентували етнорозмальовку про Лесю Українку. Наклад – 1000 примірників. На сторінках – розповідь про життєвий шлях та найвизначніші твори відомої української поетеси та письменниці. Ілюстрації до розмальовки зробила художниця із Львівщини Наталя Курій-Максимів. Презентація пройшла в музеї літературне Придніпров'я. Для наймолодших гостей роздрукували великий варіант перших сторінок, і вони відразу взялися розфарбовувати. Свої екземпляри отримали і учасники конкурсу «Леся в сучасності», які зобразили у малюнках, як вони бачать відому українку в наш час. Зазначимо, більшу частину накладу відвезуть дітям у прифронтові та деокуповані населені пункти. Ще частину передадуть у заклади позашкілля Дніпра. Стати власником розмальовки у друкованому вигляді можна і на сайті міської ради. Там є тест, присвячений життєопису Лесі Українки. Перші 100 учасників, які наберуть 70 балів, отримають книжку для розфарбування. Усі інші зможуть скачати її в електронному варіанті.
Чому Леся українка? Тому що це постать сучасності насправді. Це неймовірно сильна жінка, яка боролась не тільки з самою системою, вона боролась із собою, вона боролась дійсно з важкою хворобою. І вона була завжди за Україну. Жоден тиск не зміг її переламати і перебороти. Це та людина, яка стверджувала, що ми не є браттями, що ми є двома окремими світами, двома окремими країнами і розвиваємось абсолютно різними шляхами. І сьогодні ми як ніколи бачимо, наскільки ці шляхи розійшлись, наскільки вони різні. Руський воєнний корабель йде у відомому напрямку. Українці обрали найкращу воєнну марку 2022 року. Це тавро з промовистим слоганом, фразою відповіді захисників острову Зміїний на пропозицію російського крейсеру «Здатись». Марку випустили 12 квітня 2022-го, а за два дні Москва пішла на дно. За марку з пророчими словами віддали свій голос майже 200 тисяч українців. На другому місці марка «Вільні, незламні, непереможні». Її вподобали понад 120 тисяч. Третє місце – в тавра «Доброго вечора, ми з України». Воно отримало майже 100 тисяч голосів опитаних. Про це повідомили в Дії. Голосування тривало тиждень. У ньому взяли участь понад 630 тисяч українців. Він цілує чорта, приймає криваві ванни та в образі вампіра перекручує весь світ через м'ясорубку. Так зобразила президента РФ Путіна на карнавалі у місті Кельн. Він проходить у Німеччині після дворічної перерви. На знаменитому карнавалі традиційно представляють карикатурні скульптури на політичну тематику. Війна в Україні цьогоріч одна з головних тем політичної сатири. Зазначимо, кельнський карнавал – один з найпопулярніших у світі. Традиції свята сягають 19-го. Століття. На цьому в мене все. Далі дивіться прогноз погоди. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Віримо в перемогу та тримаємося разом.